щодня про коханого Юлі нагадує обручка. Вадим зробив їй пропозицію незадовго до своєї загибелі. Жінка зі сльозами на очах згадує свого нареченого. Вадим та Юлія разом проходили службу на прикордонному пункті Золоте, що на Луганщині. Перший час ми спілкувалися просто як побратими, по сестри, тобто, а згодом відчули, що, мабуть, відчуваємо до один до одного щось більше, ніж просто знайомі, просто побратими. І тоді почали, можна сказати, одразу жити разом. Тобто, фактично, у нас не було такого конфетно-букетного періоду, як всі кажуть. А от ми обидва дорослі, якби вже дві дорослі людини, і прийняли таке рішення, що одразу будемо проживати разом. Мені довів те, що я можу йому довіритись повністю. Він був справжнім чоловіком в усіх цих поняттях. За мене дуже переживав, він мені допомагав, він був дуже спроможний в усьому плані. Тобто він брався за все абсолютно, тобто ремонт, там якісь подорожі, він... Війну закохані зустріли на службі. Для прикордонників вона почалася раніше за всіх. Тоді Юлія ще не знала, що для їх майбутньої родини це буде таке складне випробування. Коли нас сюди перевели, дівчат руководства, коли почалось повномасштабне вторгнення, нас відправили в більш безпечні райони. Хлопці лишились на бойових позиціях. І всі моменти, коли йому вдавалося там бути тут поруч зі мною, він приїжджав. Він навіть була ситуація, коли він за одну добу він проїхав 1000 кілометрів з східної України на західну, щоб просто хоча б 2 дні побути тут разом зі мною. Тобто кожну хвилиночку, яка нам вдавалась побути разом, ми були разом. В той день я була на лікарняному вдома, а Вадим був на службі. І всі 4 доби, поки нас не вивели з Золотого, я перебувала на лікарняному вдома, а Вадим був на службі. Всі 4 дні їх не відпускали додому, вони там перебували. Звісно, коли почало громихати, ми з ним зідзвонилися. Перше, що він сказав, що дійсно почалось повномасштабне вторгнення. І перші мислі, які були, думки, тобто це заправити автомобілі на випадок, на любий випадок, мали, як воно буде, не було незрозуміло. І я поїхала на автозаправку, щоб поповнити пальне. Як пам'ятаю ту ситуацію, коли він мені телефонує, а я вже, були великі черги на заправках, звісно, і я під'їжджаю до заправки, вже моя черга підійшла, там довгий час я стояла в черзі, і він мені телефонує, каже, до вас полетіли 2 ракети. І в цей момент я чую взрив перший, і я кажу, уже прилетіли. Юлія зізнається, Вадим про службу розповідав мало, намагався вберегти кохану від поганих думок, тому й казав, що все добре. Він мене беріг від усього, абсолютно від усього. Навіть коли я більш, мабуть, інформації дізнавалась не від нього, він казав, все добре, там політали, зробили свою справу, вже дома. Все добре, в нього завжди було все добре. Для мене все добре. І так само він не турбував батьків, батьки тримали зв'язок через мене, тобто вони розуміли, де він знаходиться і... Вадим не любив сидіти на місці. Пара постійно подорожувала, і в один з днів відпустки чоловік зробив коханій пропозицію. Коли ми сиділи разом, він достав обручку і сказав, всі слова, які потрібно було, і потім сказав, ти будеш моєю дружиною, на що я сказала так. Він просто сказав, і все, я кажу, так, і все. Він, і що ти навіть думати не будеш? Я кажу, а що тут думати? Кажу, я вже все давно вирішила, тобто я хочу бути з тобою. Майбутнє подружжя мріяло про скромне весілля, аби поруч були лише найрідніші. Проте їм так і не судилось одружитися. Мені не треба було там якихось гучних весіль і так далі. Тобто, і я казала, що як тільки все трошечки стихне, як трошечки ми зможемо зібрати найрідніших нам людей, ми з тобою поїдемо і поставимо вже офіційні розпис, не стану вже офіційним. Хоча ми весь час, ми ніколи не називали один одного там просто хлопцем, дівчиною. Тобто ми весь час казали один одного чоловік і дружина.
Вадим мріяв побудувати хату та понад усе хотів доньку, та навіть обрав для неї ім'я. Він сам вмів це все робити, фактично, скажімо так. Тобто я знаю, що з ним би нам вдалося, можливо, з самого фундаменту самим це все заложити. І Вадим дуже мріяв про доньку. Він казав мені, що я хочу від тебе донечку. Я хочу, щоб вона була схожа на тебе. Трапилась трагічна подія, що назавжди змінила життя жінки наприкінці березня 2023 року. Під час проходження служби на виконанні чергового бойового завдання чоловік разом із побратимами потрапив під артилерійський обстріл, де й віддав за Україну найдорожче – власне життя. Зранку він мені зателефонував, як зазвичай, по відеозв'язку. Я тоді ще була на вихідному, я спала, він подзвонив, сказав, що їдуть вони на завдання. Десь о 1-й годині дня я написала йому повідомлення, що як справи. Він сказав, він написав, він не телефонував, він написав, що тримаємось, але сьогодні дуже гаряче. Пройшла година часу, і мені зателефонував наш керівник. Він сказав, Юля, Вадим загинув. Зараз Юля досі не може оговтатись, що коханого більше немає. Розповідає, що іноді Вадим приходить до неї у вісні. Проте жінка тримається, адже коханий не хотів би бачити на її очах сльози. Тримається заради нього, заради їх обох. Чому я бачу сенс даного життя, подальшого життя? Скажу, як є. На даний час я його не бачу. Я маю жити. Тепер я маю жити за двох. Коли він мені наснився, він приїхав, я його обійняла і кажу, тепер ти точно від мене вже нікуди не дінешся. На що він відповів, я не знаю. Такі слова в нього були, коли я йому казала, коточок, бережи себе, будь ласка, бережи. Він каже, я не знаю. Я розумію, чому він так казав. Він розумів, в яких він був обставинах. Вадим понад усе мріяв про перемогу України. І він точно побачить її, щоправда, будучи янголом на небесах. На руці Юлії досі обручка, яка щодня нагадує, що кохання вічне і здатне перемогти навіть смерть.